політиці, як і в шахах, є чорні і білі. І важливо прорахувати правильний хід. Громадська думка формується насправді від еліт. Йти на самі відповідальні кроки. А ми сторонники європейського вибору. Але, ще раз, політична воля гравців. Треба також інколи критикувати. Миттєво приймати рішення. Політики почали, звичайно, оглядатися. В прямому ефірі «Політична шахівниця». Чорно-біла політика на ТРК «Львів».